Розб'ється, проноситься крізь скелі і за мить падає з 70-метрової висоти і щезає у горючому водоспаді. Цією сценою відкривається один з найбільш видовищних фільмів в історії кіно – місія компанії Warner Brothers про людину зі шпагою та людину в капюшоні, що об'єдналися заради спасіння індіанського племені від колонізації. Природа Колумбії, майстерна гра акторів та дивовижна музика Енніо Моріконе вражають. Енніо Моріконе. Музика до кінофільму «Місія». Солістка, лауреат міжнародних конкурсів Діана Галапа.